Вікторія Павлівна, у зв'язку з пандемією коронавірусу до 24 квітня в Україні продовжені карантинні заходи. 26 березня відбувся брифінг виконувача обов'язків міністра освіти і науки України Любомири Мандзі, яка роз'яснювала дуже багато деталей, які стосуються саме системи шкільної освіти. Давайте поговоримо про освітній процес у нас на Сумщині. Школи зачинені, це зрозуміло, але от що далі? Школи зараз працюють на гнучкому графіку, педагогічні працівники працюють вдома, можуть проводити онлайн-уроки, записують вчителі уроки, і технічні можливості в закладі освіти більше є, чим вдома. Тобто деякі вчителі приходять в заклади освіти, але проводяться всі заходи, які потрібні, де заходи, все миється, все чиститься. Тобто, перш за все, ми говоримо зараз за здоров'я і життя людей, і наших педагогів, і наших учнів, і батьки. Тобто тут, скажімо, ми про це дбаємо. На сьогодні як побудований навчальний процес? Тобто ми поділили зараз на декілька моментів. Значить, якщо є технічні можливості, то ми працюємо на дистанційній формі. Тобто є у нас платформи, на яких подані завдання, на яких платформах викладають завдання і перевіряють зразу відповіді учнів. Тобто є такі можливості технічні, і в яких працюють вчителі. Ми на початку карантину, на минулому тижні, і позаминулому, як тільки почався карантин, 13 числа проводили заняття спільно з Інститутом післядипломної педагогічної освіти. І ще раз вчителям наголошували, які можна форми обрати. Якщо немає технічних можливостей, на жаль, не всіх дітей є підключення інтернет, то тут йде вже таке, скажімо, телефонне більше спілкування з вчителем, або хтось передає завдання, або дають завдання по телефону, потім якось збирають. Ну, тобто процес іде. У всіх закладах у нас видані накази про організацію навчального процесу, тобто як організований процес для учнів і як організований процес для вчителів. Як заповнити журнал, як буде проводитися атестація вчителів, і це хвилює вчителів в першу чергу, тому що пройшли шкільні комісії. Тепер вчора нам роз'яснили, що можна в онлайн-режимі або обійтися комісіями шкільними. Питання продовження навчального року всіх хвилює, і є два варіанти, і вчора наголосила на цьому Любомира Степанівна. Ці варіанти залежать від того, коли діти вийдуть, тобто до школи, коли закінчиться карантин. Якщо ми закінчимо в квітні місяці і в травні вийдуть діти на заняття, то буде один сценарій. У нас тоді і зовнішнє незалежне оцінювання, основна сесія пройде в ті терміни, які визначені там з 25 з 26 червня. Якщо ми не виходимо в травні, то тоді буде інший сценарій, і ми будуть перенесені терміни зовнішнього незалежного оцінювання, і відповідно будуть перенесені терміни вступної кампанії. До 1 липня навчальний процес, так? Да, ми закінчуємо навчальний процес до 1 липня. Якщо ми навіть не вийдемо до 1 липня в заклади освіти на навчання, то передбачається, що наступний навчальний рік, 20-21, у вересні місяці ми повернемося до навчання за 19-20 рік, тобто відпрацюємо всі теми, ну, з ущільненням, звичайно, за місяць відпрацюємо теми попереднього навчального року. І навчальний рік, відповідно, наступний рік також подовжиться до 1 липня. Да. На сьогодні у нас у більшості закладів освіти тривають канікули, тому що графік, який був затверджений в закладах освіти, він не змінювався. І це радило і Міністерство освіти, що графіки не переносяться. Тобто у більшості зараз дітей проходять канікули, тобто спілкування з вчителями зараз не проходить, не в онлайн-режимі. Переглядати можна, звичайно, відеоуроки. Ми також записуємо відеоуроки, і дехто у нас вчителів самостійно записує відеоуроки, викладає на YouTube-каналах. Тобто зараз дуже багато можливостей. І центральні канали у нас будуть транслювати з наступного понеділка, тижня. Да, з понеділка будуть транслювати також уроки різних класів. Різні будуть освітні програми представлені. Ну, можна сказати, що коронавірус
спричинив такий, да, технічний трошки бум в шкільній освіті. Те, що було, може, фрагментарно десь вживалося, там дистанційна освіта і так далі. Тепер це, можна сказати, вже масово. А от як виконання домашніх завдань, наскільки діти в такому ритмі, в таких умовах засвоюють, власне, матеріал? І якщо є якісь там практичні речі, наприклад, там досліди по хімії чи там фізику, да, якось викладають з застосуванням технічних засобів, то це також все буде допрацьовано згодом? Звичайно, це буде допрацьовано вже в кабінетах, коли вони повернуться в школи. Зараз дома не можна проводити і цього не потрібно робити. Всі, які лабораторні практичні заняття, які передбачені освітньою програмою, то, звичайно, це буде зроблено в кабінетах, в спеціалізованих кабінетах в закладах освіти. Ну і та інформація прозвучала, що для 4-9 класів скасована державна підсумкова атестація. Що це означає? Тобто, як буде тоді відбуватися? Оцінку будуть виставлятися по тих оцінках, які учні заробили протягом року. Зараз ми чекаємо на роз'яснення, тобто як це буде. Окремо, я думаю, що будуть прописані правила вступу після 9 класів. Будуть зміни до умов вступу. Угу. Ну, а от для 11-класників, ну, можемо сказати, що може хтось навіть зараз у паніці. По-перше, мені здається, не всі встигли подати документи, пакет документів до 24 березня. І, по-друге, от відтермінування ЗНО – це одне, а те, що і підготовка, да, от сьогодні треба там, може, займатися з репетиторами чи з кимось, а от, ну, можливості ці втрачені. Тобто ми, чи можемо ми говорити про те, що це якось позначиться і на рівні знань, і на потім на тих результатах? Психологічне навантаження є, і такі ризики, і виклики, які зараз стоять, звичайно, є. Я думаю, що треба все ж таки, ну, мобілізуватися і учням, і допомогти батькам, своїм дітям, зараз організувати своє навчання вдома. Можливостей дуже багато, особливо для випускників. Зараз дуже багато платформ, на яких вони можуть побачити матеріал і закріпити цей матеріал. Ми сьогодні з вчителями проговорювали, з керівниками закладів освіти, проговорювали, що є деякі теми взагалі, які не виносилися в освітні програми, і вони не навчалися протягом певного періоду там, в будь-якому класі, там, в 9 класі, в 10 або в 11 класі є у нас такі предмети, а теми виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. То зараз вчителі записують ці уроки і викладають публічно, щоб діти могли ці теми наздогнати і знову вивчити. Ми з батьками спілкуємося, то репетиторство, в принципі, вчителі спілкуються онлайн. Особливо такого репетиторства, як, ну, скажімо, в сільських школах, їх, ну, замало було, але ми зараз навпаки дали більше можливості, і держава дала більше можливості зараз, і Міністерство освіти розробляє різні платформи, і подає різні матеріали в різних формах, і платформа освіторії, громадської організації працює, Нова українська школа постійно надає матеріали. Тобто зараз мобілізувалися так всі, і навіть комітет з питань освіти при Верховній Раді, і також викладають, навіть народні депутати викладають свої уроки, які вони проводять. Тобто зараз всі стали так мобілізувалися і надають допомогу учням, от якраз випускникам, щоб вони здали гарно свої іспити, написали завдання зовнішнього незалежного оцінювання. Треба, звичайно, трошечки заспокоїти. Ну, змінилася у нас спосіб зараз життя. До нього треба обов'язково застосуватися і обов'язково треба пам'ятати, що мотивація в тому, що ми повинні бути здорові і живі в цей час. Тому якраз от є, скажімо, така мотивація бути здоровими і живими, змінити свій графік життя і бути мотивованими до самоосвіти. Тобто ми тут закликаємо і батьків, щоб вони допомагали, і вчителі, щоб мобілізувалися, більше займалися новими формами дистанційного навчання. Ну і, звичайно, 11-класників треба підтримати всім нам разом. Угу. Ну і я знаю, що ви спілкувалися з керівником Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Що говорять вони? Подача документів, може, якісь там особливості? Значить, в подачі документів зараз в проєкті готується документ на перенесення термінів і пробного незалежного оцінювання. Угу. Воно буде проходить онлайн, планується. На
напрацьовуються також терміни, подовження термінів подачі заяв. І встановлюються терміни, якщо хтось подав заяву, а хоче змінити предмети. Тобто такі можливості зараз в міністерстві опрацьовуються. І Любомира Степанівна вчора на цьому наголошувала, що обов'язково буде, скажімо, встановлені нові терміни, щоб діти змогли подати документи. У нас пункти тестування готові, ми їх вже підготували до березня місяця. Ми готові зараз мобільно організувати цей процес, і кожний день ми працюємо і моніторимо, як подаються завдання. Ну, тобто, все направлено на того, щоб не втратити ту якість отриманих знань, яку діти набули раніше. Угу. Ну і давайте все-таки ще повернемось трошки до коледжів. Чи вже відомо, який порядок буде для вступу в ці навчальні заклади? Поки що напрацьовуються зміни до умов вступу, а потім, як ми побачимо, буде наказом затверджені умови вступу, потім заклади освіти роблять свої правила вступу. Тобто вони відповідно до загальноприйнятих правил будуть вносити зміни до своїх правил вступу на навчання. Ну, нам сказали, що найближчим часом, я думаю, що на наступному тижні цей наказ буде прийнято. Угу. Ну і також дуже важливе питання вже тепер для педагогічних колективів, яким чином буде оплачуватись робота вчителів, тому що у них, ну, допустимо, традиційно це відпрацювання певних годин, якесь там навантаження по класних журналах, по зошитах, ну я не знаю, ще може щось. Яким чином буде нараховуватись їм зарплата і також технічним працівникам? Значить, зарплата буде повинна платитися в повному обсязі, яка вона є. Тобто, от я повторюся, з чого починала. Заклади освіти всі зробили накази. В наказах вони прописали, як організовується для учня навчальний процес, як організовується графік роботи для вчителя. Технічний персонал також дехто ходить, дехто змінюється, тобто гнучкі графіки роботи. Тобто наголошено було на тому, що заробітна плата, середня заробітна плата зберігається повністю за всіми і непедагогічними працівниками, і педагогічними працівниками. Ще 13 числа, коли ми проводили селекторну нараду з керівниками і закладів освіти, і керівниками відділів освіти, ми наголосили, що відповідно до трудового законодавства, тобто ми не маємо права не виплачувати педагогам заробітну платню і всім працівникам, які працюють в закладах освіти. І хотілося б сказати, що дуже багато було питань по сумісникам, які працюють на годинах, які викладаються безпосередньо під навчальний план, під конкретний клас. Тобто тут питання у нас по сумісникам є. Якщо де також сумісник цей працює, скажімо так, дистанційно, якщо є можливість зафіксувати графік роботи, то, звичайно, оплата буде. Якщо в цей період не можна зафіксувати роботу цього вчителя, то коли повернуться до навчального процесу, ці ж години все рівно вчитель буде викладати. Тобто він повернеться до навчального процесу і він буде стояти в розкладі, цей вчитель. І тому, відповідно, тоді або це буде в червні, або потім це буде в вересні, або в травні, тобто коли закінчиться карантин, тобто він заняття свої все рівно начитає і заробітну плату окремо отримає за відпрацьований фактично час. Ну і також питання, яке стосується вчителів, це відпустки. Як правило, вони в літній час. Якщо ми переносимо, зміщуємо графіки, ну скажімо, навчального процесу, то це ж захопить частину літа. І як потім вирішувати це питання? Ну, в принципі, у нас дехто з вчителів вже ходили зараз, от коли були канікули, я знаю, і місто Суми пішли у відпустки на цей тиждень, і у нас іще є по відділах освіти така інформація, що цей тиждень були вчителі. Тобто, скажімо так, ну, будуть змінені, звичайно, графіки роботи, і в період канікул до кінця 2020 року, я думаю, що всі відпустки, право на відпустку свою скористають. Ну, от вчора на засіданні уряду прозвучала інформація, що у зв'язку з тим, що треба створювати координаційний штаб, там додавати гроші, скажімо, на цю боротьбу з протидією коронавірусу в Україні, дуже багато програм, вони, з них будуть зайняті кошти, і в тому числі прозвучала і галузь освіти, як не прикро. Да, є таке. А пам'ятаєте, наша минула зустріч, ми говорили про те, що зараз школи подають проєкти утеплення, розвитку і так далі. Да. Уже є якась інформація, де ми
куди нам доведеться, ну скажімо, починати економити? Чи поки що немає такого? Поки інформації немає. Попередньо нас вже також ознайомили з тим і попередили, що деякі програми не будуть виконуватися. Зараз... От нова українська школа, зараз молоді батьки, які збирались в перший клас дітей віддавати в цьому році, починають непокоїтися. Поки у нас інформація в плані нової субвенції нової української школи позитивна. Угу. Тобто частину, ця субвенція складається з декількох частин. Тобто це безпосередньо матеріально-технічне забезпечення перших класів і підвищення кваліфікації вчителів. Тобто та частина, там, де підвищення кваліфікації вчителів, можливо, буде заморожена на деякий час, а кошти, які на нову українську школу, на перші класи, вона все ж таки буде. Тобто хоча б ця субвенція, поки що у нас є, скажімо так, оптимістичні такі настрої, що це залишить нам от цю субвенцію. Решта субвенцій, які були на харчоблоки, які субвенції були у нас на ремонти, спроможна школа для кращих результатів, на STEM освіту, на закупівлю автобусів, це поки що у нас є питання, що це буде трошечки відтерміновано. Є інформація про те, що, мабуть, не буде роботи пришкільних таборів, де влітку діти могли відпочивати, там розвиватися і так далі. Це вже підтверджено також, так? Також, да, є така інформація, що в тому вигляді, в якому вони були, ці пришкільні табори, тобто ми вже починали з березня, з квітня місяця готуватися до роботи пришкільних таборів, до мовних таборів, домовлялися, хто буде з волонтерів у нас працювати в мовних таборах. Зараз ця робота призупинена, але ми сподіваємося, що все ж таки ми в травні вийдемо в заклади освіти, якщо зараз свідомо всі у нас підуть на самоізоляцію і такі графіки зроблені у нас, що трошки у нас так спалах спаде, то ми підемо в той графік, який потрібно. Ми розуміємо, що дітей треба оздоровити влітку, але також і терміни можуть подовжитися. По наших пришкільних таборах це питання, навчальний процес до 1 липня. Я думаю, що ми будемо обговорювати, але, скоріш за все, що вже не буде пришкільних. Якщо оздоровчі табори, які знаходяться поза межами закладів освіти, то я сподіваюся, що вони будуть працювати, як такі позашкільні заклади освіти, оздоровчі заклади, такі як Ровесник у нас, то ми думаємо, що він буде працювати, коли закінчиться карантин. Дякую, Вікторія Павлівна, за розмову.